Доброго вечора, як завжди у цей час. Вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. І на початку стисло про основне. Вірні народу України бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти, котрі не зрадили присязі під час окупації Криму, відсвяткували другу річницю з дня створення. 12 тисяч кущів конопель у Новоодеському районі, чиїх власників так і не знайшли, викорчували та спалили. Миколаїв у мініатюрі. В обласному краєзнавчому музеї готують оригінальну виставку для відвідувачів. Далі про ці та інші події докладніше. Потужний ранковий обстріл стався сьогодні в зоні АТО поблизу Красногорівки. Російські окупаційні війська накривали вогнем з мінометів, артилерії, танків та установок ГРАД позиції українських захисників. За попередньою інформацією, під час цього обстрілу бійці Збройних сил понесли важкі втрати. Четверо військовослужбовців загинуло, двоє поранених. Також відомо, що постраждали і житлові квартали Красногорівки, там пошкоджено будинок. Крім цього, ще один український воїн загинув під час обстрілу Новгородського, що на Донецькому напрямку. І всього станом на 11 годину 20 липня цього року в районі проведення антитерористичної операції сталося 14 ворожих обстрілів, 8 з них з важкого озброєння. Є інформація також, що дійсно були спроби бойовиків зробити атакувальні дії, перейти в наступ, але щільним вогнем ми їх зупинили і спроба наступу була зірвана. 36-та окрема бригада морської піхоти святкує сьогодні свій день народження. Рівно 2 роки тому в Миколаєві створили нову військову частину. До її складу увійшли бійці, які служили в Криму, але не зрадили Україну під час вторгнення російських військ на півострів. Захід розпочали із вшанування пам'яті загиблих піхотинців в ході бойових дій. Кожного з них згадали поіменно. Капелан 36-ї окремої бригади провів панахиду, після чого відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятного знака. Піхотинці подякували миколаївцям за підтримку та поділились успіхами, яких досягли протягом 2 років. Виконала всі завдання, які перед нею ставилось як командування військово-морських сил, так і керівництвом Збройних сил. От. Набули досвід, безцінний досвід, я не побоюся цих слов. Зараз бригада, можу з певністю сказати, що одна із самих найпідготовленіших військово-морських сил. За особливий внесок у захист суверенітету України деяких бійців нагородили орденами, пам'ятними знаками та цінними подарунками. День народження 36-ї окремої бригади морської піхоти святкували із розмахом. Для гостей піхотинці підготували повітряне шоу – показовий спуск на парашутах. Важливою частиною святкування стала виставка зброї та техніки бійців. Усі машини бойові, деякі з них навіть побували у зоні проведення АТО. Усі охочі мали можливість доторкнутися до справжньої військової техніки, потримати в руках автомат або навіть спробувати себе у ролі танкіста. Про всі виставкові експонати розповідали самі бійці. З особливим інтересом техніку розглядала Олена Димитрієва із маленькою сестричкою Марійкою. Дівчата живуть неподалік, саме тому вирішили зайти та привітати бійців. Та дуже важливо, мені кажеться, що це... Солдатам дают какую-то волю, какое-то желание, то, что в них верят. Это очень важно, не только, мне кажется, для солдат, но и для самих жителей города. Щоб привітати піхотинців з річницею, на свято завітали і високопосадовці. Серед них і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Сьогодні, представляючи миколаївців, я сказав, що миколаївці дуже пишаються тим, що саме в Миколаєві 2 роки тому була створена 36-та окрема бригада морської піхоти. Хлопці, які проходять тут службу, показали Миколаєву приклад того, як треба бути патріотичним, не зраджувати присязі державі
і що таке справжня мужність. Піхотинці зазначають, вони раді святкувати день народження бригади у колі миколаївців, оскільки саме вони щиро підтримували бійців протягом цих важких 2 років. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Головне управління Державної фіскальної служби нагадує про нову систему автоматичного блокування ризикових податкових накладних. Електронні зміни стосуються лише платників податку на додану вартість. З 1 липня поточного року запроваджено електронну систему управління ризиками при адмініструванні ПДВ. Реєстрація ризикових податкових накладних буде неможливою, адже система автоматично аналізуватиме податкову накладну на наявність ризиків. Платники вже мали змогу оцінити зазначену систему оцінки ризиків, тому що з 01.04.2017 по 01.07.2017 зазначена система працювала у тестовому режимі. Мета нової системи – підвищити ефективність боротьби з ухиленням від оподаткування. Достатньо велике кількість недобросовісних плательщиків намагаються різними способами обійти оплату, тобто отримати незаконне возмещення з державного бюджету і так далі. В зв'язку з цим вводяться ці різні системи контроля, блокировки і так далі. Повірте, це дуже ефективно працює. Аби забезпечити ефективне функціонування комісії ДФС, яка розглядатиме пакет документів, у Миколаївському головному управлінні створено робочу групу. Станом на 19 липня розглянуто 336 повідомлень. З них більша частина вже подана на розгляд комісії Державної фіскальної служби України. На сьогоднішній час розроблені 3 документи, які мають електронний формат. Зазначені документи всі є в електронному кабінеті платника податків. Розгляд документів триватиме до 5 робочих днів. У Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області зауважують, якщо платники податків серйозно сприйматимуть нововведення і вчасно підготують електронні папери, подальших проблем зі звітністю не виникатиме. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З 3-ї спроби вдалося розпочати судове засідання у справі Миколи Кравченка проти Миколаївської облдержадміністрації. Позивач не визнає результати конкурсу на посаду директора Академічного російського драматичного театру. Засідання відкладалось і переносилось кілька разів. Причини були різні – від неправильного оформлення позовної заяви до неявки позивача. Цього разу у судовому залі зібрались усі. Микола Кравченко вважає, що під час проведення конкурсу були порушені всі можливі норми законодавства, починаючи з формування комісії і завершуючи самим голосуванням. Вбачає позивач і політичний чинник. Неважно, я брильянтами розбрасувався би там або ще щось. А там просто назначено було, от ви голосуєте за цього. Все. Вопрос, що, ну, поскольку я розумів, що там йде ізначально підготовлений цей варіант, і я, так сказать, вважав необхідним подати іск. Сторону відповідача Миколаївської облдержадміністрації представляє начальник юридичного відділу Світлана Рус. Але є у справі і третя сторона – Артем Свистун. Втрачаються мої прямі конституційні права, так як я є победителем цього конкурсу і директором, художнім руководителем театру, і назначений на сесію облсовета 27 апреля 2017 року. Тому ми вступаємо третьою стороною, для того, щоб була правомірність поступків дій органів влади. Ані позива, ані відповідач проти участі третьої сторони у розгляді не заперечували. Тож суддя клопотання Артема Свистуна задовольнив, як підтримав і інше про перенесення засідання. Адже новому учаснику процесу потрібно ознайомитись з документами у справі. Наступне засідання відбудеться 4 серпня. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А от Олег Науменко, заарештований за підозрою у вимаганні 200 тисяч гривень у підприємця, залишиться під вартою на 2 місяці. Апеляційний суд сьогодні відхилив його апеляцію. Бізнесмен звернувся з апеляцією через те, що Миколаївський районний суд ухвалив рішення про тримання його під вартою 60 днів без права внесення застави. Прокурор Денис Стоянов навів докази, що заарештований може впливати на слідство. Олег Науменко так не вважає. Тож колегії суддів апеляційного суду доводив, що тікати не збирається та й тиску на слідство чинити не буде. Зазначив і те, що на його утриманні є неповнолітні діти, причому син хворіє на цукровий діабет і потребує лікування. Представник прокуратури зазначив,
зазначив, що вважає ухвалу суду першої інстанції правильною і попросив скаргу не задовільняти. Попри всі намагання захисту Олега Науменка, колегія судді таки залишила його під вартою. У внесенні застави також відмовила. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 12 тисяч кущів конопель у Новоодеському районі знищили поліцейські. Поле із посівом нарковмісної рослини виявили на околиці одного з сіл. Разом із працівниками поліції викорчовували коноплі місцеві жителі. Висота стебла деяких рослин сягала 2 метрів. Попередньо встановлено, що заборонена рослина виросла самостійно, але наразі триває перевірка на ймовірну причетність до вирощування цієї культури певних осіб. Якщо доглядачів конопель знайдуть, їм загрожуватиме відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. А голові сільради, на території земельних угідь якого виявлено рослини, направлено припис. Нагадаємо, згідно з українським законодавством, культивування наркомісних рослин, а також неприйняття заходів по знищенню посівів, тягне за собою адміністративну чи кримінальну відповідальність у вигляді штрафу до 8,5 тисяч гривень чи позбавлення волі на строк до 8 років. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Чи стане підприємство «Облтеплоенерго» комунальною власністю Миколаєва? Чи отримає Тернійська школа мистецтв електрофортепіано? У міськраді відбулось засідання постійної комісії з питань економічної і інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Які рішення прийняли депутати, знають наші журналісти. На комісії розглянули звернення адміністрації Корабельного району Миколаївської міської ради. Просять виділити 3 мільйони гривень додаткового фінансування на об'єкт «Благоустрій території та улаштування скверу в районі будинків по вулиці Ленінградська до вулиці Айвазовська». Депутати одноголосно проголосували на користь звернення. За те, щоб підтримати звернення Корабельної адміністрації, прошу голосувати. 7. Спасибо. Юрій Любаров звернувся до депутатської комісії з проханням перерозподілити кошти бюджету розвитку, виділені на початку року дитячій школі мистецтв номер 1. 20 тисяч гривень планують витратити на придбання електрофортепіано. Вместо телевізора, ноутбука школа надумала привезти собі електрофортепіано для концертних виступлень. Звісно, на суші. Лучше телевізор. Ну, телевізор сьогодні... Для школи искусств лучше телевізор. Комісія одноголосно проголосувала за те, щоб задовольнити прохання начальника управління культури. Я просто вважаю, що от якраз от этот вот шаг, коли вместо телевізора покупається піаніно, це якраз і говорить о том, що новий руководитель серйозно вникає в ці вопроси і, можливо, то перерозподілення, яке зараз вот приноситься, це теж воно таким же образом, з таких же соображень проработано. В ході засідання комісії розглядався проект рішення про прийняття в комунальну власність міста Миколаєва обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». У разі погодження питання «Облтеплоенерго» перейде як юрособа з усіма правами і зобов'язаннями і відповідно з усіма боргами. Ця процедура дозволяє провести ребрендинг підприємства. Тобто ОКПО залишається теж, міняється тільки учредження підприємства. Це дозволяє нам, перше, зберегти кредит Мирового банку, друге, дозволяє зберегти ліцензію діючу, дозволяє сохранить действующий тариф. Проблемная ситуация. На сегодня ОКП должно за газ 131 миллион гривен. Из них 40 миллионов гривен – это льготы и субсидии. Микола Логвінов зазначив, борги поступово виплачуються, робота підприємства стає більш ефективною і якісною. Поки що депутати остаточно рішення не прийняли. Питання розглянуть у форматі робочої групи, до складу якої увійдуть представники 3 профільних комісій – з питань ЖКГ, з питань бюджету та з питань транспорту та енергетики. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині тривають реформи в освітній галузі. Йдеться в першу чергу про так звані опорні школи, що прийматимуть дітей з кількох сіл. Одну з таких у Братському районі відвідали депутати обласної ради під час виїзного засідання. Новомарівська загальноосвітня школа – одна з найбільших в районі. Вона має необхідну матеріально-технічну базу для забезпечення навчально-виховного процесу. Крім того, школа не опинилася поза реформою. 21 червня за рішенням сесії районної ради навчальний заклад отримав статус опорної. Мене вразило сьогодні в цій школі все ж таки дуже добрий стан матеріально-технічної бази. Дуже добре, що сьогодні керівництво школи і району зробили так, щоб можна було економити саме на опаленні, тому що тут електроопалення було вже поставлені пілетні котли. І саме головне, що Братський район не стоїть поза реформою.
цьому навчальному році школа нараховувала 170 учнів. Наступного внаслідок реформування тут за парти сядуть 350 дітей. Це перша школа. Чому саме ця школа? Я поясню, тому що склалося так історично, що до цієї школи вже десятками років існує підвезення учнів. Школа знаходиться в центрі декількох сіл, тих, що лежать поблизу, і діти підвозяться, тому з цим проблем немає. Є автобусні маршрути, є автобусний парк, і якби система роботи дуже добре налагоджена. Новомар'ївська загальноосвітня школа має достатню кількість фахових викладачів та приміщень для того, щоб з 1 серпня приймати дітей з сусідніх сіл. Втім, є чимало завдань, які слід вирішити до нового навчального року. Ну, наприклад, матеріально-технічне забезпечення класів, які є, наприклад, фізкабінет, там інформатичний клас, кабінет хімії і біології, тобто мультимедійна дошка – це те, яке б ми хотіли мати в своєму розпорядженні. У нас є сучасний проєктор, але мультимедійного комплексу як такого немає. Прекрасний фасад школи, дах, вікна, котельня поміняні, котли. Осталося, щоб поміняти внутрішнє опалення, благоустроїти клас, і це теж буде, ну, самі розумієте, яка школа. Керівництво школи і депутати запевняють, всі недоліки буде усунено до 1 вересня. Анна Зінченко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Новообраний студентський мер Тетяна Пустовойтенко зустрілася зі своїм попередником Рамілем Агабековим. Які плани на майбутнє збираються впроваджувати молоді інтелектуали – далі в сюжеті. Студентський мер, як і міський голова, посада виборна. Щоправда, першого обирають лише на рік. По закінченню терміну відбуваються нові вибори. І за традицією, що склалася кілька років тому, новообраний студентський мер зустрічається з попередником, щоб поговорити про вже зроблене та плани на майбутнє. І мені цікаво, хто ж ці люди, які зараз побіждають, конкурують, доказують те, що вони краще в цьому місті в рамках цього проєкту. Я думаю, что в первую очередь наша встреча сегодня – это знакомство и планирование на будущее. Студентский мэр новый Татьяна Пустовойтенко, она сама знает, как что делать, какие проекты осуществлять, и мы будем совместно взаимопомощью продолжать работать на благо молодежи нашего города. В свою чергу Тетяна розповіла про проекти, які разом зі студентським магістратом планують впроваджувати в життя. Серед них – проекти різних направлень та сфер – наукової, соціальної, політичної, юридичної та культурної, а також ті, що стосуються міжнародних відносин. Найбільш важливим питанням для молоді залишається проблема працевлаштування, тож у планах збільшити термін стажувань задля того, аби студенти ознайомилися зі специфікою тієї або іншої професійної діяльності. На ті також співпраця з активними організаціями, школами та з національними меншинами міста Миколаєва. Будемо працювати в інтелектуальному напрямку, тобто це тренінги, семінари, майстер-класи, школи для студентів будь-яких напрямків, для того, аби у них з'являлася мотивація до саморозвитку, до самовдосконалення, до самоосвіти. Свою діяльність молода активістка впроваджує вже зараз, так би мовити, не чекаючи початку навчального року. Тож перші кроки на новій посаді вже зроблені. Так, разом з магістратом було реалізовано кінопоказ фільму «Дім дивних дітей» під відкритим небом, не лише для студентів, а й для всіх бажаючих. Дівчина каже, вже заплановані грандіозні проекти, які будуть розповсюджені по всій Україні. Перша всеукраїнська школа зі здійснення місцевого самоврядування, вона буде відбуватися в кінці жовтня місяця, тобто це для тих студентів, які цікавляться взагалі політикою, які цікавляться місцевим самоврядуванням для того, аби підготувати майбутніх депутатів місцевих рад для діяльності в сфері місцевого самоврядування. 21 червня відбудеться наступна зустріч новообраного студентського мера з миколаївським міським головою Олександром Сінкевичем та активною молоддю міста. Анна Зінченко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше робітники Миколаївського тепловозоремонтного заводу розробили унікальну технологію модернізації локомотивів та самотужки застосували її на практиці. Про які саме технології йдеться? Дивіться в сюжеті Олександра Гордієнка. На Миколаївському тепловозоремонтному заводі тривають заходи щодо модернізації та раціоналізації ремонтних робіт локомотивів. Цього разу інженери підійшли до справи глобально. Над розробкою проєкту працювали декілька років. Тепловоза проведена по
усовершенствованному проекту, розробленому також Ніколаївським тепловозоремонтним заводом ранее. В процессе данной модернизации на тепловозе полностью изменена силовая установка тепловоза за счет применения современного дизеля компании «Каминс». Здесь установлен дизель QST-30, который позволяет значительно улучшить технико-экономические показатели эксплуатации данных дизелей. Випробовуючи окремі оновлені вузли та агрегати на експериментальному локомотиві, врахувавши всі недоліки та переваги, втілили проєкт у життя. Фактично, цей локомотив сьогодні дійсно можна з гордістю представляти і говорити про те, що ця робота виконана у нас в Україні, тому що аналогічні роботи виконувались тільки в Європі. У нас в Україні такі роботи не робив ніхто. Сучасний силовий агрегат дозволяє заощаджувати до 30% пального, а новий гвинтовий компресорний апарат має ресурс понад 100 тисяч мотогодин, що в сукупності додає локомотиву потужності. Ми устранили основні болеві точки, які є в локомотиві, і дали йому вторую життя. Тобто, фактично, цей тепловоз, який йшов після нашої модернізації, він відповідає самим сучасним передовим європейським образцям. Наразі активно ведуться перемови з потенційними замовниками на модернізацію локомотивів. Як повідомило керівництво заводу, вже є попереднє замовлення. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І Миколаїв відвідав відомий американський йог, філософ та музикант Мартін Хауснер. «12 кроків до щастя» – саме так зветься тема лекції, прослухати яку зібралися понад 200 миколаївців. Чому закон щастя дізнавалися і наші журналісти. Як виявилось, Миколаїв – місто шанувальників йоги. Принаймні, всі бажаючі в приміщенні, де відбулася зустріч із майстром, вмістилися з величезними труднощами. Олександр на такому заході вперше, але дуже поважає йогу як філософське вчення. Йога, для мене це йога – це вміння жити. Це взагалі переміна мислення і переміна життя. Людина, яка викликала такий ажіотаж – американський йог Мартін Хауснер або Махатма Дас. Духовний наставник, практика якого налічує 50 років, приїхав читати лекцію, мета якої – навчити людей законам щастя. Назва лекції – «12 кроків до щастя». Крім того, майстер розповів, як у 19-річному віці почав шукати відповіді на, здавалось би, прості питання, але довго не міг їх знайти. А зачем заробити багато грошей? Щоб побудувати великий будинок. Зачем будувати великий будинок? Щоб бути щасливим. Щоб бути щасливим. Мій батько мав великий будинок. Він мав багато грошей. Він не був щасливим, тому відповідь не задовольняла. У моєго отця був великий будинок і багато грошей, але це не робило його щасливим. Такі відповіді не задовольнили юного Мартіна, та йому пощастило. Майбутній філософ прочитав мудру індійську книгу під назвою «Бхагавадгіта», яка є однією з трьох основотворчих у філософії індуїзму. Після цього він подивився на світ іншими очима. А когда я прочитал Бхагавад-гиту, то нашел ответы на все вот эти «почему». Why we're here. Почему мы здесь? What we're supposed to do while we're here. Что мы должны здесь делать? And then Bhagavad-gita taught me how to be happy. Бхагавад-гита научила меня тому, как быть счастливым. Without a big house. Без большого дома. Багато стереотипів про йогу розвіяв Михайло Ташков, один із співорганізаторів зустрічі з вчителем йоги. На його думку, йога – це наука. Это как физика или математика, скорее всего, это, конечно, очень сложно сравнивать, но все-таки это наука. Наука, которая мало имеет отношение к какому-то религиозному контексту, но может быть также и связана с какой-то религией. Чи засвоїв хтось із слухачів формулу щастя, сказати важко. Однак атмосфера протягом лекції панувала приємна і невимушена. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї готують до відкриття виставку мініатюрних архітектурних споруд, які мають відношення до залізничної тематики. На експозицію вже подивився Олександр Гордієнко. Експозицію мініатюр розмістили на столі площею понад 10 квадратних метрів. Старовинні будівлі, залізничні вокзали, колії, потяги різних часів, житлові будинки, заводи. Так бачать творці виставки «Наше місто». Це місто Миколаїв нашої мрії.
вот так. То есть мы строили макет, да, из каких-то вот элементов исторических зданий, но именно с прицелом на Николаев. Вот, допустим, вокзал, вот мы бы хотели видеть вот такой вокзал, как он здесь у нас на макете, а не такой, как он есть на сортировочной. Кожен елемент та локація експозиції має свою легенду. Ну, это одна из достопримечательностей нашего макета. Раскопки, натуральные раскопки времен Великой Отечественной войны. Ну, например, тут были какие-то земельные работы, и вот обнаружили старый самолет, который во время Второй мировой войны здесь где-то врезался в гору, разбился, его засыпали, а вот теперь идут раскопки. Околицями та вулицями міста курсує потяг, який подає звукові та світлові сигнали, наближаючись до станцій. Також на макеті міста присутня і Шухівська вежа, яку чоловіки спроєктували за старовинними кресленнями. Та роздрукувавши деталі на 3D-принтері, її зібрали. На питання, який етап збирання експозиції найскладніший, чоловіки віджартовуються. Все це мечтала ще з дитинства. Все це 20-30 років. І саме складне було, звісно, це все вместе зібратися втроєм і все це зробити. Це... Десятиліттями сюди йшли. Все це було, звісно, вдома в малих масштабах. Побачити те, що було вдома у великому масштабі, миколаївці зможуть з 27 липня в обласному краєзнавчому музеї. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує даний інформаційний випуск. А наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжимо відстежувати найцікавіші події. Перше ми про них вам розповідати. Лишайтеся з нами. Приємного вечора і позитивних особисто вам звісток.